Надзвичайно складна ситуація у Селидовому. Місто напівокуповане. На багатоповерхівках вже майорять російські прапори. Це місто сьогодні стало найгарячішою точкою на Донеччині. Аналітики Американського інституту вивчення війни кажуть, що російські військові можуть захопити Селидове у найближчі дні. Військові теж прогнозують, невдовзі треба буде відходити. У чому особливість атак сил РФ на Селидове? Скільки цивільних людей залишається у місті? Це «Свобода ранок», мене звати Катерина Некреча. Напишіть в коментарях під цим відео, що ви думаєте про стрімке просування сил РФ на Донеччині. Отож, російські війська стрімко просуваються у Селидовому. Буквально днями з'явилася інформація про їхній захід туди, а вже нині на карті Deep State видно, що східна частина Селидового окупована, а центральна – у сірій зоні. Військовий з позивним «Мучної» з 25-ї повітряно-десантної бригади напередодні заявив, що російські війська контролюють вже 85% Селидового. Він прогнозує, що невдовзі ЗСУ доведеться виходити з міста. Такої ж думки і аналітики Американського інституту вивчення війни. Телеграм-канал військового «Бахмутський демон» називає ситуацію у місті пеклом. Доброволець батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов пише, що російська піхота хаотично пересувається більшою частиною міста, а техніка ЗСУ проривається через стрілецький вогонь. На карті аналітиків проєкту Deep State, тут ми показуємо її, видно, що ситуація почала погіршуватися за останні два тижні, і армія РФ стала рухатися швидко. Український генштаб останніми днями звітує про велику кількість штурмів на Покровському напрямку, біля Селидового, зокрема. Російські пабліки пишуть, що Селидове готуються впасти і що вони контролюють уже центр міста. І вже відомі випадки вбивства полонених українських військових у Селидовому. Офіс генпрокурора заявив, що 6 жовтня російські військові захопили в полон 4 військових Нацгвардії під час штурму, записали на відео допит беззбройних нацгвардійців, а наступного дня Сили оборони повернули ці позиції і знайшли тіла вбитих українських військовослужбовців, які були в полоні. На відміну від інших великих міст Донеччини, які російська армія перш ніж окупувати розбивала вщент, Селидове вони бережуть. У місто заходять піхотними групами у великій кількості і широким фронтом. Зберегти будівлі тепер вигідно для російських військ. Про нову тактику і що відбувається в Селидовому нам розповів пресофіцер 15-ї бригади Нацгвардії «Карадаг» підполковник Віталій Миловидов. Давайте послухаємо. Ворог від понеділка, 21 жовтня, розпочав дуже широкомасштабний і чисельний за своїми об'ємами штурм за рахунок живої піхоти противника, які розпочали штурм одразу з декількох напрямків. Це дуже багато місць проходу. Вони з північної сторони штурмують, зі сходу, з півдня, усі можливі напрямки, які вони створювали собі протягом тривалого часу, поки велася оборона південного напрямку. Східного напрямку в зоні відповідальності 15 бригади, ворог мав деяке просування південніше, північніше, і зараз він, закумулювавши та підтягнувши нові свіжі резерви, перекинувши деякі підрозділи з північного будинку фронту Покровського напрямку для постійного тиску, вже четвертий день безперервно підсилюючи особовим складом, продовжує штурмувати населений пункт Селидове. За рахунок великої чисельності живої сили, яка дійсно з усіх, так би мовити, кущів просто лізе без перестанку, це різні групи від 5-7 чоловік інколи до взводу пересувається, тобто ситуація важка. Ворог обрав для себе найдієвішу тактику, яку він вважає, це саме штурмові дії за рахунок піхотних підрозділів великої чисельності, але великої кількості, з невеликим інтервалом часу і широким фронтом. Тобто, враховуючи географію складного і населеного пункту, і навколишньої території, це прилягаючі лісосмуги, ще досить щільні, широкі, ярки, які приходять майже впритул до приватного сектору. Тобто, користуючись цими географічними, поки що на їх користь, перевагами, і погодою, перш за все, тому що трошки пройшли дощі, пересування стало тяжче, але все ж таки останній тиждень сприяє просуванню ворога ще далі рухатися.
Їм вдається частинам цих груп, які не вдається знищувати в районах зосередження та просування, оскільки дуже, я ж кажу ще раз, дуже велика кількість їх із різних напрямків, просочуватись в населений пункт, намагатися закріпитися саме в приватному секторі, а далі вже розвивати свої подальші дії. Тобто групи, які заходять частково, і там, навіть якщо це 2-3 військовослужбовці Російської Федерації добрались до будівлі, вони зайняли хату і чекають, поки їх не накопичиться більше, для того, щоб своїми вже чисельною перевагою протидіяти нашим піхотним підрозділам, які там на передніх рубежах їх зустрічають і намагаються знищити вже місце та зачистити, не дати закріпитися. З собою логістика їх забезпечення здійснюється в пішому порядку, тобто вони з собою все одразу несуть, це і БК, і протитанкові міни, і різні вибухові засоби, і як тільки є в них можливість десь хоча б трошки закріпитися, вони одразу все навколо себе там намагаються мінувати. Те, що вони не рівняють його з землею, масштаби міста все ж таки не маленьке місто, і якусь інфраструктуру, воно географічно для них вигідне, і тому продовжувати там займати певні рубежі, скоріш за все, буде вигідно. Руслан Микула, співзасновник проєкту Deep State, каже, що російські війська вже були в центрі Селидового 23 жовтня, і зараз вони фактично по усьому місту, а також вішають на багатоповерхівки російські прапори. Такі відео змогли верифікувати аналітики цього проєкту. На жаль, 23-го числа, тобто вчора, ворог вже був в центрі міста, і не тільки в центрі, а навіть на західних околицях, так як через західні околиці їхали там хлопці-гранатометники, для яких не тільки по мапі, а ще й по їхній тактиці це був глибокий тил, і вони були впритул розстріляні росіянами, які зайшли в західні околиці. Тобто ситуація там доволі важка. Росіяни є по всьому місту, але вчора, наскільки мені відомо, до кінця доби частину міста вдалося зачистити. З'являється в мережі багато дописів і, зокрема, відео про те, що російські сили вже встановлюють на багатоповерхівках у центрі російські прапори. Чи вдалося якось верифікувати? Відповідно, зранку ми не сильно прийняли до уваги дане відео, так як ми розуміли, що це, скоріше за все, було зроблено з дрона. А вже протягом доби, вчора почало з'являтися відео з їхньою піхотою, яка піднімає прапор в багатоповерхівках. Відповідно, тут уже більш серйозно ми поставилися до верифікації таких відео. Дійсно, росіяни є в тих будинках, і ситуація зараз там не дуже добра для сил оборони. А що для російських сил дасть взяття міста Селидового? Думаю, по-перше, там зараз фактично утворився виступ, так як росіяни просуваються північніше і південніше Селидового. Відповідно, для них це зараз убезпечення лівого флангу їхнього угрупування, яке рухається на Покровськ. Крім того, Селидове – це дуже велике місто, в якому багато підвалів, де можна буде розквартирувати величезне число особового складу, де можна буде приховати техніку, легку автомобільну техніку. І, відповідно, це покращить їхню логістику, так як зараз, якщо там дивитися, то найближчі там великі міста, які є, це Новогродівка, Цукурине під ними, власне, якраз Селидове покращить їхню логістику і дасть змогу підтягнути більшу кількість живої сили і техніки для того, щоб вже проводити далі штурмові дії на Покровськ. Куди вони будуть рухатися? Ну, якщо зараз їхня тактика із охопленнями в вигляді кліщів збережеться, то відповідно вони будуть рухатися або по трасі, або намагатися обійти Покровськ в сторону Новотроїцького. До погіршення ситуації в Селидовому нашому воєнному кореспонденту Мар'яну Кушніру вдалося там побувати на позиціях 15-ї бригади Нацгвардії «Карадах» та 25-ї окремої повітряно-десантної бригади ЗСУ. Давайте подивимося фрагмент цього відео. Заїжджаємо зараз з 15-ї бригадою Національної гвардії «Карадах» в Селидово. Тут раніше говорили про те, що місто в напіводочині, а втім, як кажуть, від ці бої тривають. Місто ще можна заїхати. Власне, рухаємося туди з ними і покажемо, як безпосередньо воюють нацгвардійці на цьому напрямку.
Да, плюс. Полетел. Пошел. Прям туда, куда цілили, сюди і попали? Так. Точність приходить з, так сказати, з опиту. За весь час, що ми на цьому напрямку, десь до взвода ворожої піхоти положили. По Селидово пересуватися доволі небезпечно. Місто обстрілюють артилерією, авіацією, а над головами літають дрони камікадзе. За попередньою інформацією, у Селидово залишається близько 500 цивільних осіб, а російські сили обходять місто із флангів. Роблять росіяни це малими тактичними групами. Протистояти піхоті можуть не лише дрони, але й артилерія, як ось ця САУ-2С1 «Гвоздика». Готов! За Донбас огонь! Постріл! Отак. Ось так, ось мій братик. Аби машину постійно не заводити, щоби каретка не працювала. А так то каретка завжди працює. Коли часто постріли, треба одразу. А так, досильник. Так, досильничок. Рухаємося до танкістів. Цього разу із флангів штурм російської армії допомагають стримувати танкісти 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. На свіжому Т-80, який нещодавно прибув з ремонту, танкісти зайняли закриту вогневу позицію. Ведуть вогонь по координатах та під пильним оком аеророзвідки. Інтенсивність бою незмінна, кажуть військові. Місяць тому, умовно, наскільки була інтенсивна робота і зараз, якщо порівняння? Та десь так же само. Вони що тоді перли, що зараз. Ну, раніше якось наче їх більше було, а зараз малими групами йдуть. Як би там не було, та війна триває, військові на передовій, кажуть, б'ються за рідний дім доти, доки це буде можливо. Останні дані станом на 7 жовтня, які ми знайшли, що у місті лишалося 500 людей. До нас долучається Павло Дяченко, начальник відділу комунікації поліції Донецької області і учасник евакуаційного загону «Білий Янгол». Пане Павло, вітаю в нашому ефірі, дякую, що долучилися. Вітаю, студія. Розкажіть, будь ласка, яка є у вас інформація щодо кількості людей, яка залишається у місті, і чи є серед них діти? Дітей немає, кількість, ну, так само ми маємо інформацію, як ви озвучили, тобто, ну, 100% визначити точну кількість неможливо, і це не тільки стосується Селидового, це всі прифронтові населені пункти, тому що в більшості переважно немає зв'язку, немає ну, електрики, і таким чином, ну, дуже-дуже важко з'ясувати певні дані. Але ж бачите, ця інформація за 7 жовтня, ми з вами говоримо 25 жовтня, і досі приблизно ця цифра не міняється? Евакуація проводилась як нашими силами, силами ДСНС, але були, ну, незначна, можна так визначити, незначна евакуація, тому що мало було заявок. От зараз ви транслюєте кадри, це люди були поранені, тобто вони просто на зустріч вивозили поранених людей. Наша група вже заїхала в місто і там вже передали знайомі поранених цивільних. І так, ну, не можна сказати, що там масово це було. Це там 2-3-4 людини, 2-3 дні, тобто, ну, невелика кількість. Павле, ви сказали у минулому часі, що евакуація проводилася. Скільки вона тривала і коли закінчилася? Я так розумію, що вже не проводиться. Ні, вона проводиться, але зараз, враховуючи бойові дії, це дуже складно. І все проводиться виключно з погодженням з військовими. Тобто ми на постійному контакті з військовими адміністраціями, безпосередньо з військовими, які знаходяться, ну, на тому чи іншому напрямку. І це все такий етап планування, тобто потрібно розуміти, де, куди можна заїхати, яким чином, навіть координується час доби, коли можна провести цю евакуацію. Ну, так, бачите, я помітила, що коли побачила інформацію від Селидівської МВА, що 23 жовтня там повідомили про евакуацію однієї особи. А з чим пов'язане, чи з військовою ситуацією пов'язане те, що така невелика кількість евакуації зараз відбувається? В чому особливість?
Ну, це можна так визначити, і ну, не враховуючи навіть безпосередньо Селидове, невелика кількість заявок, тобто інформації про бажання людей виїхати. Тобто, коли було оголошено примусову евакуацію для дітей, їх вивезли свого часу, а щодо вже дорослого цивільного населення, то ви працюєте лише, коли є заявки, правильно я розумію? Так, тому що безпекова складова не дозволяє просто ну, так от їздити по місту і стукати у кожні двері, ну, умовно так назовемо, да, і просто з людьми спілкуватись, тому що ну, обстріли, вони щільні, росіяни б'ють постійно керованими авіаційними бомбами, артилерією, б'ють міномети, дуже така, ну, назвемо так, да, страшна штука – це FPV-дрони. У нас же неодноразово евакуаційні загони, і поліція, і ДСНС, волонтери потрапляли під обстріли саме безпосередньо FPV-дронами. Тому просто так їздити містом, ну, вільно так, і спілкуватися з людьми, ну, безпекова складова не дозволяє. Тому працюємо дуже швидко, дуже оперативно і за наявною інформацією. Зв'язок є у людей, у тих, хто там свого часу не виїхали, але вже мають таке бажання. В них є можливість вийти на зв'язок, якось зв'язатися з вами і сказати, що вони бажають евакуюватися? Так, виходять на зв'язок, це складно. Можна зазначити, да, що це складно, але на зв'язок виходять. І іноді в таких випадках от працює таке, така передача інформації, коли людей евакуюють цивільних, вони можуть надати інформацію, що хтось ще забажав. Тобто, ну, навіть отаке живе спілкування проходить і дійсно евакуаційні заходи проводяться. Наскільки ми знаємо від аналітиків, що частина міста Селидове окупована, тобто правильно розумію, що зараз ви навіть не всюди можете заїхати, якщо і люди якимось чином передадуть інформацію про те, що бажають виїхати і потребують допомоги? Ну, так, звісно, тому що ну, це ж, от я по-перше, зазначав, це все в тісній координації з військовими, і вони надають дозвіл, чи можливо, чи неможливо заїхати там в той чи інший район. Навіть буває таке, що на одну вулицю ще можна заїхати, а буквально на сусідню вже немає можливості. Тому постійно координація майже, ну, майже постійно, щогодини, це точно. Але вже в певний момент ви з вашою командою, ви, в принципі, не в силі допомогти людям, які свого часу не виїхали, а зараз уже розуміють, що ситуація загострюється. Так, ви праві. І в цій ситуації постійно наголошуємо на необхідності евакуації. От і раніше, коли в рамках примусової роботи, примусової евакуації, коли працювали, коли безпекова складова дозволяла просто спілкуватися з людьми, постійно наголошували і говорили людям про такі моменти, що можливо буде той період, коли ми вже не зможемо приїхати. І, на жаль, в таких ситуаціях дуже важко відмовляти, але ж ну, ми самі прекрасно, да, всі розуміємо, що їхати на вулицю, де вже бігають росіяни, ну, це просто неможливо. От це як о той випадок, коли в мережі було відео, ширилось інтернетом, коли в населеному пункті волонтери цивільні проводили евакуацію населення і побачили, ну, просто до них впритул підійшов російський цей найманець, боєць, терорист, да, ну, так назвемо. І їм просто пощастило, що він їх не розстріляв. Просто пощастило. Тому що ну, в таких випадках дуже було б мало шансів. І, на щастя, хлопці втекли звідти, вони швидко-швидко зібрались, поїхали. Але ж ці моменти, і ми постійно контактуємо з волонтерами, і от як навіть цей приклад розказуємо, що потрібно постійно координувати свої дії, щоб не відбулось таких випадків. Я дякую вам, Павле, за те, що долучилися до нашого ефіру, розказали такі деталі. Павло Дяченко, начальник відділу комунікації поліції Донеччини, був гостем «Свобода ранок». Слідкуйте за ситуацією на фронті з Радіо Свобода. Наші кореспонденти працюють саме для вас. А «Свобода ранок» з вами щоранку в будні на YouTube-каналі Радіо Свобода та в ефірі Еспресо ТВ. Бережіть себе і до зустрічі.